Козацький куліш для козаків та козачок інтернату. Вінницькі волонтери та активісти вирішили подарувати малечі свою увагу та тепло і влаштували справжній пікнік в кращих козацьких традиціях. Як це було, бачила Алла Шведюк. 122 дітей навчаються у Прибузькій спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті. З них 89 – діти-інваліди. Кожен із них потребує уваги та спілкування. Саме тому частими гостями тут є волонтери. Сьогодні це цілий десант із Вінниці. Кажуть, подібні зустрічі організовують насамперед для того, щоб діти відкрили своє серце та наповнилися яскравими емоціями. Емоційно і духовно вони, бачите, які вони усміхнені наші всі. Шум, там крик, сміх, так що це саме головне – дати дітям отакий гарний настрій і гарний, щоб вони там відчули, що якесь свято. Ці діти, мої друзі, вони мене наповнюють і віддають мені в 100 разів більше, чим я їм. Я сьогодні витратила там 3 години свого часу, але я наповнююсь від них на тижні. Тому що стільки тепла, стільки щирості, скільки вони мені дають і всім тим, хто до них приїздить. Ну, це дійсно є стимулом бувати тут частіше, знаходити ось той час. Не обов'язково бути багатою людиною. Можна просто приїхати до них і просто поспілкуватися, просто пообнімати. Цього разу волонтери вирішили зробити зустріч тематичною і присвятили її Дню захисника України та козацтва, який святкують 14 жовтня. А щоб діти відчули увесь дух козацтва та мужності, їм організували низку розваг – паперове шоу, пікнік, солодка вата, гра у футбол. Та найголовніше – приготування 40-літрового казану справжнього козацького кулішу. Подобались ігри, куліш і веселище. Гралися всі один одного, нормально все пройшло, гості теж нормальні. Все проходить нормально і зараз, і все. Всі ігри граємо, танцювали. Та не розвагами єдиними, кажуть представники Міжнародної антинаркотичної асоціації, які провели дітям лекцію, аби попередити їх від вживання, а відповідно і пагубного впливу наркотиків. Представники асоціації кажуть, вік, коли молодь починає вживати заборонені засоби, молодшеє. І сьогодні це 11-12 років. Ми сьогодні з дітьми поділилися своїм досвідом, о том, що ми були коли-то в проблемі, знайшли вихід. Можна жити хорошо, можна жити без всяких прекурсорів, наркотиків, алкоголя, сигарет. Це не потрібно, краще слухати своїх батьків, преподавателів. Ми можемо приїжджати, ми можемо це робити, ми можемо з ними гратися. Це вже є хороша така профілактика взаємодія з молодежю, особливо тих людей, які, як ми, були в проблемі, вийшли з неї. Організатори кажуть, що із вихованцями Прибузької школи-інтернату постійно на зв'язку, а подібні пікніки проводитимуть для них щороку – восени та навесні. Алла Шведюк, Олександр Малий, телеканал «Вінниччина».